Христянкою. Назву дівчинку, яка першою народилася у 2024 році. І малятко, і мама почуваються чудово і готуються вже 3 січня на випуску додому, до рідного села Заріччя, що на Хущині. 6 годині зранку. Дівчинка 3400 вага, 54 сантиметри довжина її. Назвемо її Танька. Танька. Маю вдома двох дівчаток, одного хлопчика. Роди прийшли нормально. І зараз почуваємося і я добре, і дитинка добре, почуваюся, все здорові. Завтра, думаю, виписують нас додому. А я хочу подякувати лікарям всім, Марині Володимирівні, в першу чергу, щоб приймала мене пологи, і всім лікарям, які є у пологовому будинку. У першу добу 2024 року у пологовому будинку Ужгорода народилося 4 малюків, а 2 січня – ще 2. Новорічна ніч почнемо, мабуть, з 31 числа, значить 2632 роди цього року були о 19 годині 31 числа. І в 6 годин ранку вже 1 числа народилася перша дитинка цього року, дівчинка, яку ви бачили, з якою ви спілкувалися і познайомилися. Коли діти народжуються, це завжди щастя і мир, і нехай наші дітки живуть в спокої, в радості і в мирі. Для порівняння – статистика Ужгородського пологового будинку. У 2023 році народилося 1632 дітей, у 2022 – 2088, а у 2021 році – 3582 малюки. Тенденція під час війни на зниження. Щороку на понад 500 менше маленьких українців народжується. Варто сподіватися, у мирній Україні народжуваність зросте.